Добрий день. Здравствуйте. Вітаємо команду «Славутич-2» сьогодні з перемогою над «Енергією». Андрій, давай підсумуємо, як взагалі відбірковий раунд. Ну і привітаємо глядачів з Новим роком. Да, всіх хочу поздравити з наступаючим Новим роком. Щастя, здоров'я, любові. Ну, відборочний провели хорошо. Я вважаю, що хорошо, 7 очков в копилку. Можна було где-то добрати очки, ну, где-то не повезло. В конце мы более-менее разогнались, я думаю, уже ребята сыгрались. И, думаю, будем добиваться уже результатов в общем, в группе. Ну що, вітаю ще раз вас сьогодні з перемогою. Бажаю всього найкращого у 2020-му. Дякую.